Далі повідомлення з-за кордону. Кількість загиблих унаслідок землетрусу на кордоні Ірану та Іраку сягнула 328 людей, майже 2000 поранені. Магнітуда поштовхів становила 7,3, їх відчули навіть у Багдаді. 70 тисяч людей залишилися просто неба, електромережі пошкоджені, на місці працюють бригади рятувальників, тривають пошуки десятків людей, які опинилися під уламками у гірській місцевості. Більшість будинків там зроблені з глини. Цегли.